Геннадій Романько працює у театрі «Енергетикум». Каже, що за 2 місяці відсутності вистав встигли зробити ремонт обладнання і сьогодні готові до зустрічі з глядачами. Дуже добрий, гарний настрій у нас. Була дуже велика підготовка, 2 місяці готувалися, робили все обладнання. Зараз готуємо останні штрихи. Завершує підготовку до зустрічі з глядачами і митці. Сьогодні ввечері на основній сцені йтиме комедія Рея Куні «Смішні гроші» у постановці Петра Авраменка. І сьогодні детективна історія, смішний сюжет, прекрасний склад акторів. І все це вистава Рея Куні «Смішні гроші». Комедія положень. Прекрасна, цікава декорація в стилі коміксу. Дається ознаки те, що довго дуже не працюєш на глядача. От, і тому відчувається неймовірне хвилювання. От зараз, після такої великої перерви, ми повертаємося, нарешті будемо радувати своїх глядачів. У травневому репертуарі театру також буде прем'єра «Банзай» або «Мистецтво крокувати» та відновлена після кількарічної перерви вистава «Одруження». Ми почнемо свою роботу під гаслом «Вакцинуємо мистецтво». І ми дуже скучили. Я сподіваюся, що глядач теж заскучав за мистецтвом. Ми чекаємо з нетерпінням і сьогодні, і на протязі місяця чекаємо на глядача. До завершення театрального сезону, за словами Наталії Ростової, у театрі має відбутися ще 2 прем'єри. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.